Мої вітання. Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від 23 квітня цього року отримати безкоштовне щеплення від кору тепер зможуть і дорослі. Як інформують у відомстві, запровадження таких змін до календаря профілактичних щеплень дасть змогу знизити рівень захворюваності на кір в Україні. Зокрема, на Рівненщині цей показник, за даними обласного лабораторного центру, залишається найвищим серед усіх областей впродовж 4 місяців цього року. Де та як можуть вакцинуватись дорослі в обласному центрі? Чи достатньо є кількість препаратів для щеплення від кору? Чи дійсно запровадження безкоштовного щеплення дорослих від кору вплине на зменшення рівня захворюваності? Про це та інше говоримо із начальницею інформаційно-аналітичного центру управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому Валентиною Опанасик. Доброго вечора, пані Валентина. Доброго вечора. Детальніше про ситуацію із захворюваністю на кір в області у коментарі завідувача епідвідділу обласного лабораторного центру Віктора Мороза. Серед всіх, хто захворів, ну, якби за цей рік, десь близько 60% не щеплених. 40% щеплені. Але разом з тим, ви знаєте, що є, ну, багато, він може бути записаний, що він, а насправді він не щеплений, тільки записаний. Може бути там, ну, різні ситуації, тому тут офіційно у нас 60% не щеплених. За минулий тиждень у нас було з початку року, по-моєму, 11 випадків, де, ну, в важкому стані в реанімаційному відділенні лежали. А за минулий тиждень ні, не було. Як можна пояснити, чому, власне, сама Рівненщина є, ну, такий показник найвищий в Україні? Як це логічно? Є якісь пояснення? Кір обирає всіх, хто не вакцинований, всі рано чи пізно захворіють. Справа в тому, що у нас взагалі тут спалах кору почався пізніше, ніж, наприклад, на Львівщині, на Івано-Франківщині, на Одещині. Там вже ще в 17-му році були ці, ну, такі спалах, причому дуже великі. Вже в нас не було тоді, в 17-му році у нас було тільки два випадки, якби. А почалось, якби, все на з 18-го року, ну, можна сказати, що з 3-го, десь 4-го місяця вже так більш-менш така захворюваність висока була. І тому трошки пізніше Рівенщина підключилася. Зараз всіх іде, можливо, на спад захворюваність в інших областях. У нас четверо. Ну, от пан Віктор Мороз озвучив дані по області щодо захворюваності на кір. Пані Валентино, а якою є ситуація от в обласному центрі? Ну, справа в тім, що в місті Рівному випадки захворюваності на кір почали фіксуватись, такі більш високі випадки, уже починаючи з жовтня місяця 2018 року, коли за жовтень кількість захворівших сягнула 63 випадка захворюваності на кір. Далі щомісяця ця кількість, на жаль, збільшувалась, і коли в січні місяці у нас вже досягло 303 випадків захворювань серед рівнян на інфекційну захворюваність, це вже спричинило у нас масовий переполох. І надалі, дякувати Богові, що, я вважаю, в зв'язку з посиленим рівнем імунізації населення, у нас захворюваність на кір дещо зменшилась. Проте на сьогодні, от за травень місяць включно, серед рівнян захворіло 70 осіб. Це досить високі цифри, тому що якщо порівняти кілька років назад, наприклад, у 2015 році серед рівнян лише зареєстровано 5 випадків захворюваності на кір, а за травень місяць це вже 70 випадків. Звісно, рівень вакцинації у нас призвів до масової захворюваності серед населення міста, і не тільки міста, а й в області, тому що не досягнутий колективний імунітет. Це коли 95% від усього населення є щепленими. І цей колективний імунітет, він забезпечує навіть захист від інфекційної захворюваності, в тому числі від кору, для тих осіб, які не можуть щепитись по протипоказам. А серед дорослого населення, от ви говорили, чи можна на сьогодні щеплюватись, звісно, наказом Міністерства охорони здоров'я в минулому місяці внесено зміни до календаря профілактичних щеплень, і на сьогодні всі дорослі абсолютно без будь-яких обмежень можуть вже отримати щеплення від кору. Ну, от ми про це поговоримо детальніше трошки згодом, але ви, от, починаючи говорити, зауважили, що відбулось посилення рівня імунізації спершу, це у минулому році, так? В січні місяці. В січні місяці, але потім все ж таки воно пішло на спад, чи як? Чому ви кажете, що от досі не досягнуто колективного імунітету? Ну, справа в тім, що, бачите, наш суспільство, і чому ми не можемо досягнути цього колективного імунітету, існує висока недовіра до вакцинації. І вона, ця недовіра, можу сказати, частково необґрунтована, тому що чомусь наші люди вважають, що вакцина є неякісною. Це неправда, тому що всі вакцини на сьогодні закуповуються дитячим фондом ЮНІСЕФ, і вони проходять відповідний аналіз і підтверджуються сертифікатом якості по Україні. І після того тільки вони поступають на регіони.
Тобто ви зараз називаєте причину от власне низького рівня імунізації, недовіра до недовіра саме до... препаратів вакцини. Так. На жаль, це так. Але вона, ця недовіра, не обґрунтована. Існує безліч міфів, які говорять, що, наприклад, вакцинація може викликати, не знаю, пониження і зменшення імунітету, що може розвивати аутизм чи викликати у дітей. Але таких фактів не зареєстровано. І навпаки, якщо ми зробимо щеплення, наш імунітет починає виробляти захисну функцію, і він запобігає виникненню інфекційної захворюваності. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що от власне саме недовіра до препаратів, до якості препаратів до вакцин, так, це є однією з основних причин, от що однією відбувається... з ключових, я можу навіть сказати, чому відмовляються батьки від свідомо, причому відмовляються від щеплення своєї дитини. А нагадайте, будь ласка, чим власне небезпечна хвороба кір? Справа в тім, що кір, вона є надзвичайно заразною інфекційною захворюваністю, і її наслідки можуть призводити до тяжких ускладнень, навіть таких, які можуть мати летальні випадки. Це можуть бути досить такі серйозні пневмонії, можуть виникати ускладнення, які надалі будуть давати розвиток дитині, заборонятимуть, вірніше, спровокують якісь такі чинники, які не дозволять дитині повноцінно жити і, на жаль, можуть призвести до летальних випадків. Щодо, власне, от наказу Міністерства охорони здоров'я щодо скасування вікових обмежень на вакцинацію від кору, скажіть, будь ласка, наскільки ця така нова можливість от вплине на ситуацію з захворюваністю на кір? Сподіваюсь, що зменшення захворюваності на кір у нас уже буде й надалі спостерігатись, тому що, от скажімо, станом на сьогодні, а якщо взяти з понеділка на 9 годину ранку в стаціонарному відділенні було 11 пацієнтів, які перебували на лікуванні, на цілодобовому лікуванні. Серед них лише одна дитинка була. Всі інші – це були дорослі. Станом на сьогодні на ранок таких пацієнтів, дякувати Богові, вже 4, і лише на стаціонарне лікування протягом цього тижня потрапила одна доросла особа. Раніше, коли не вступив ще в дію цей наказ міністерства, який він був тільки в проєкті, ми могли вакцинувати лише дорослих із груп ризику. Це медики, освітяни, військові, студенти і ті, які перебували в контакті. На сьогодні... І це робилося, на це виділялися? Так, звичайно. Кошти. На це була державна безкоштовна вакцина, яку закупляло Міністерство охорони здоров'я і передавало на регіони. В наших поліклініках на сьогоднішній день, це комунальні і некомерційні підприємства, центри ПМСД, проводилась вакцинація таких осіб. Ну, але, на жаль, ми не могли щеплювати всіх, тому що могли щепити лише за власні кошти пацієнта, який би придбав вакцину в аптеці, зі збереженням холодового ланцюга приніс би її в заклад охорони здоров'я, і тоді би йому провели щеплення за власні кошти пацієнта. На сьогодні ця заборона, дякувати Богові, скасована, тому що бажаючих щепитись було досить багато. І, ви маєте на увазі у той час, навіть коли вакцина була платною? Так, так. Бажаючих щепитись було досить багато. І на сьогодні ми вільно можемо щеплювати дорослих, ті, які не мають, скажімо, запису в медичній карті, або не пам'ятають, чи проводилось їм щеплення проти кору, або ж ті, які мають досить низькі показники по показники організму, які підтверджують наявність антитіл до цієї захворюваності, і ті, які абсолютно були нещепленими. Ми спокійно можемо їх щеплювати. Скажіть, будь ласка, а оті дорослі, які є захворівшими на кір, те, що ви зауважили, чи пам'ятають вони, що вони робили щеплення? Ну, тобто, що вдалося з'ясувати, чому вони захворіли? Основна маса з них не щеплена. Просто не щеплена. Є частина таких, які... Тобто, вони це знали, напевне? Напевне, так. Вони кажуть, напевне, я не був щеплений. Ну, тому що. І ми, коли лікарі... Ну, не збереглись, відповідно. Не збереглись дані, вони враховуються, що вони не щеплені. Але я хочу зауважити те, що на сьогодні от для дорослого, якщо зробити щеплення, достатньо однієї дози вакцини. Тому що для дитини робиться вакцинація в рік обов'язково і ревакцинація в 6 років. І тільки тоді, коли у дитини буде 2 дози вакцини, вона буде рахуватись, що вона щеплена проти кору. Для дорослого достатньо однієї дози, тому що імунітет уже сформовує свою протидію проти цієї інфекційної недуги. Тобто, ну, якщо я правильно зрозуміла, до речі, цей наказ, він має якийсь термін дії?
скажімо, що він без терміну дії, він вступив. А якщо я не помиляюсь, 23 квітня він був підписаний в Міністерстві охорони здоров'я, оприлюднений, і він без терміну дії. Тобто це не на рік, не на два, ну коли його скасують, хіба що якимось іншим нормативним документом. Ну і такий момент, а власне кажучи, кошти на от ці вакцини, де були передбачені і як саме? Міністерством охорони здоров'я, це все відбувається на централізованому рівні, тобто закупівля відбувається лише міністерством, планування щеплень відбувається, дані збираються з регіонів, потрапляють до центрального органу, це до Міністерства охорони здоров'я, яке проводить аналіз інфекційної захворюваності, проводить аналіз, скажімо, наявного населення в Україні і відповідно до інформації, яку вже нам надало Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день, Україна забезпечена на 2 роки вперед вакцинами. Тобто вакцини закуплені з планом наперед. Для того, щоб було достатньо. Так, з перспективою. Тобто, і ви можете запевнити, що от навіть от зараз в обласному центрі вакцини більше ніж впевнена, що вакцин абсолютно достатньо, тому що в місті Рівному на сьогодні близько 2000, якщо не помиляюся, 1889 в таких кількостях. І так само є однозначно 100% є вакцина і в обласних закладах охорони здоров'я, є в районах. Немає проблеми на сьогоднішній день з вакцинацією і саме з наявністю вакцин від кору. Ну, а власне, коли саме от вони надійшли? Наказ от було опубліковано 23 квітня, набув чинності, скажіть, будь ласка, і коли вже вони були? Справа в тім, що вакцини, вони є постійно. І дитяча вакцина від дорослої, вона не відрізняється абсолютно нічим. Ми щомісячно подаємо заявки на необхідну кількість доз вакцини, і ми їх вільно отримуємо зі складу нашого, з бази спецмедпостачання. Тобто вакцина не поділяється на дитячу і дорослу. І коли набув чинності ось цей наказ, який дозволяє тепер щеплювати дорослих, у нас не було проблеми в тому, що в нас немає вакцини. Ми вакцину так само плануємо, ми її забираємо з бази спецмедпостачання і щорічно, щомісячно, причому ми її отримуємо відповідно до наших планів профілактичних щеплень. Тому тут немає ніяких проблем. На початку програми ми говорили про те, що от батьки все ж таки зберігається ця тенденція, що батьки відмовляються щеплювати своїх дітей. Отже, вакцини, які, скажімо, плануються придбати, так, от на місяць у заклади, от вони залишаються в резерві, можна так сказати. Так, так вони є. Вони так вони і лишаються. І, до речі, а скільки от щомісяця їх залишається в резерві? Ну, це не можна сказати, що це такий резерв, який має... Ну, резерв, не резерв, ну, скажімо, от вони залишились. Ви заплановано їх використати для стількох дітей, ну, от мами відмовляються, вони залишаються. Тому вони використовуються на інший місяць і для інших пацієнтів. Так, звичайно. А вакцини, вони йдуть з терміном придатності, там, 2-3 роки. І в них не закінчується швидкий термін придатності. Тому, якщо на цей рік, скажімо, місяць, ми запланували якусь дитиночку для щеплення, мама відмовилась від щеплення. Ця вакцина, якщо в цьому місяці не використалась, вона використається в наступному. Вакцини ж зберігаються з дотриманням холодового елементу, і тому тут проблеми немає ніякої. Ну, а випадки, от коли, скажімо, вакцину, то вже термін давності минув? Ви знаєте, у нас такого не було. Дякувати Богові не траплялось, тому що це, ну, буде нераціональне використання і планування, в першу чергу, цих вакцин. Таких, з такими випадками не стикалися. Ну, от, власне, коли вже ну, з'явилася можливість безкоштовно вакцинувати дорослих, активно рівняни почали користуватися цією можливістю? Можу сказати, що так. На сьогодні, от, якщо взяти в порівнянні з навіть з початку от цього року, у нас серед 6 тисяч щеплених є 1704 – це серед дорослих щеплення. Це зовсім немало, я можу сказати, що навпаки, це досить хороші показники щеплень, тому що попередні роки, як показує аналітика, доросле населення не так активно щеплювалося, абсолютно. Ну, враховуючи те, що вакцина платна, вона все ж таки коштувала більше сотні гривень однозначно. Не кожен без показів міг собі просто по бажанню піти придбати вакцину і провести щеплення. Ну, ви можете озвучити цифру, от скільки, яким є відсоток зараз вакцинованих дорослих рівнян, дорослого населення? От, ну, в межах 28-30%. На вашу думку, наскільки низький чи високий цей рівень? Ну, він недостатній. Саме серед дорослих. Він недостатній ще для збереження, скажімо, колективного імунітету, навіть серед дорослих. Він низький.
І рекомендуємо рівнянам все ж таки для того, аби припинити ось це інфекційне захворювання, яке все ж таки тримається на досить високих показниках і цифрах, і призводить до, скажімо, ускладнень від цієї захворюваності, щоб запобігти цьому, призупинити кір, ми рекомендуємо абсолютно всім дорослим пройти щеплення, і якщо пацієнт чи наші мешканці міста Рівного, вірніше, вони не знають, чи вони були щеплені, чи вони не були щеплені, чи є ті покази, якщо немає зафіксованих випадків щеплень у них в амбулаторній карті, ми рекомендуємо підійти до свого сімейного лікаря, сказати, що не маємо, не зафіксовано у нас, чи я проходив щеплення, чи не проходив щеплення від кору. І все ж таки, а справді, що ми всі буваємо в колективах, ми буваємо в місті, ми їздимо в громадському транспорті. Кір – інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. І молекули, коли людина там чхнула, яка була заразною, вони можуть зберігатись до 2 годин в повітрі перебувати. Тому краще захистити себе, таким чином захистити свою родину, захистити своє оточення, ну і не наражати інших на небезпеку, якщо вже трапився випадок захворюваності саме мешканця цього. Ну, а з якого віку от доросле населення, скажімо, от може вже от здійснювати от цю профілактику від кору? Досягли 18 років, будь ласка. Якщо не пам'ятаєш? Якщо не пам'ятає, так, абсолютно. Даже з підліткового віку це вже можна робити, починаючи з 15 років. Скажіть, будь ласка, а до якого віку? От є якась теж обмежень межа? Немає. Немає обмежень, а може бути лише забороною чи протипоказом до проведення щеплення дорослому. В першу чергу це вагітність, а далі наявність якихось сильних алергічних реакцій, або на даний момент пацієнт чи мешканець міста Рівного, який хоче провести щеплення, він перебуває там в захворівшому стані, температура висока, нежить. Ось в таких випадках не рекомендується робити щеплення. Ну, а от у період спалаху захворюваності, чи можна це робити, чи варто це необхідно це робити? Абсолютно необхідно, тому що коли... Ефект від цього не знижується? Ні, ні в якому випадку. Абсолютно навпаки, це ще більше захист іде. Тому що коли людина перебувала, скажімо, в контакті з захворівшим на кір, негайно треба цій же особі, якщо вона навіть була щеплена, провести щеплення в перші 72 години. Тобто це на протязі перших 3 діб. Навіть якщо минуло більше 3 діб, обов'язково потрібно зробити це щеплення. Це додатковий захист себе і висока ймовірність того, що ваш імунітет спрацює, і ви не захворієте на цю недугу. Тобто навіть якщо людина пам'ятає, що вона була вакцинована, так, але все одно так, варто зробити, так, продублювати. Так. Якщо вона була в безпосередньому контакті, от ми з вами спілкувались, обов'язково потрібно йти робити щеплення. Обов'язково. Скажіть, будь ласка, а чи відомими є випадки, коли от вакцинована від кору людина все ж таки от знову захворіла? Є такі випадки рідко, але все ж таки вони трапляються. Справа в тім, що інколи імунітет наш не зовсім виробляє антитіла, чи він був ослабленим, коли вводилось це щеплення. Такі випадки є, але тоді є гарантія того, що інфекційна захворюваність, в даному випадку кір, воно просто пройде так легкою стадією і не буде мати після цього всього, після захворюваності, не викличе ніяких серйозних наслідків і ускладнень абсолютно ніяких не буде. Тобто ефектів від вакцинації, ну, можливо, 2. Людина не захворіє або... Крайні рідко можуть бути випадки, що захворіє, але тоді в такому випадку захворювання протече досить в легкій стадії. Скажіть, будь ласка, а якщо от людина, ну, рівнянин звернувся до свого закладу, в якому він уклав декларацію сімейним лікарем, а вакцини от немає на даний момент, що йому робити? Чи, ну, в принципі, такий неможливий варіант? Ні, так? Такий неможливий варіант, тому що в усіх закладах охорони здоров'я завчасно ж відбувається планування, відбувається аналіз наявності вакцин, прогнозується відсоток щеплених і нещеплених людей, і скільки необхідно от саме на цей місяць, щоб було вакцин. Крайність, якщо щось таке раптом трапиться, якісь будуть перебої у поставці вакцини, такому пацієнту сімейний лікар може запропонувати звернутися в заклад охорони здоров'я інший, і просто домовившись там, сам же лікар з керівником закладу, попросити, щоб прийняли цього пацієнта, і теж ніякої проблеми не буде, його щеплять.
Нагадайте, будь ласка, ну тобто це треба робити в своєму закладі, так, в якому ти уклав декларацію, є якийсь час обмежений, ну мається на увазі зранку там. Я зрозуміла. Справа в тім, що щеплювальні кабінети в наших центрах ПМСД, вони працюють з 8 до 16 години, а деякі кабінети, які щеплюють дитяче населення, вони працюють навіть до 20.00, тому для того, щоб впевнитись, коли прийти, в який час, в яку хвилину, може пацієнт перетелефонувати або мешканець міста перетелефонувати до свого лікаря, або ж в реєстратуру закладу і запитати, коли менший потік пацієнтів, коли зручніше прийти саме на щеплення, коли не буде відбуватись кварцування щеплювального кабінету, для того, щоб не простоювати в чергах. Тобто, ну, інформаційний привід нашої зустрічі – це, власне, те, що тепер дорослі можуть без обмежень і безкоштовно вакцинуватися. І ви зауважили, що теж, що цей момент, він теж вплине на рівень захворюваності на кір, але все ж таки от основною причиною захворюваності, яка от тримається такого високого рівня, це є дитяча захворюваність. Так, звісно, це є дитяча захворюваність в зв'язку з тим, що діти перебувають в організованих колективах. Це садочки, це школи. І інфекційна захворюваність, вона найбільше розповсюджується тоді, коли є закритий організований колектив, де в діток ще не зовсім сформований імунітет, немає захисних ніяких сполук, і одна-дві дитинки, які були не щеплені, можуть принести цю недугу в організований колектив. І навіть якщо буде 10 дітей нещеплених, на жаль, 9 із них високий ризик, ймовірність того, що вони захворіють. І яким зараз є от відсоток щеплення маленьких рівнян? Ну, якщо взяти за 4, ну так, майже за 5 місяців, вже, скажімо, останній день на сьогодні, то серед дитячого населення ми вже за 5 місяців сягли практично 50% від запланованого. Тобто навіть немає ще піврічного, у нас ще місяць до півроку, але ми вже досягли 50%. То сподіваємось, що все ж таки відсоток виконання профілактичних щеплень у наших рівнян, він збільшиться, і батьки просто будуть дбати про захист своїх дітей. Ну, а от нашим глядачам хотілося б довідомо таку інформацію озвучити. Вчора на сайті Міністерства охорони здоров'я з'явилася інформація про те, що Верховний суд України своїм рішенням підтвердив, що вакцинація є обов'язковою, а невакцинованим дітям не можна відвідувати дитячі садочки. Це рішення остаточне у справі, яке розглядається у судах різних інстанцій ще з 2016 року та не підлягає оскарженню. Тоді до суду звернулася матір, чию невакциновану дитину відмовлялися приймати до садочку. Жінка вбачала у цьому порушення права свого сина на освіту, а робити щеплення відмовляла через недовіру до вакцини. І хоча спочатку Славутський районний суд Хмельницької області задовольнив її позов, садочок оскаржив це рішення. Вимога обов'язкової вакцинації населення проти особливо небезпечних хвороб є виправданою. У даному випадку превалює принцип важливості громадських інтересів над особистими, зазначається у рішенні суду. Рішення Верховного суду є першим на такому рівні і вкрай важливим для розуміння норми закону про недопущення невакцинованих дітей до навчання у школі чи у дитячому садку. Пані Валентино, це перший такий випадок, так? Це перше рішення, яке прийняв Верховний суд України, найвища судова інстанція. Справа в тім, що закон України про інфекційну захворюваність, стаття 12, вона чітко визначає перелік хвороб, від яких необхідно робити, кожен українець зобов'язаний робити щеплення. І так само закон України про інфекційну захворюваність, стаття, на жаль, зараз не наголошую, яка, говорить про те, що не можна приймати у навчальні, дошкільні, освітні заклади дітей, які не мають щеплень. Тому що якщо інший закон України про освіту говорить, що кожна дитина має отримати освіту, ця освіта може бути надаватись, скажімо, різними формами. Вона може бути надаватись індивідуально, може забезпечуватись в колективі, тобто в закладах навчальних. Але коли візьмемо даний випадок, мама, яка відмовилась від щеплень, вона не обґрунтувала свою недовіру до вакцини, вона своєю дитиною або забезпеченням права на освіту даній дитині, вона наражає на небезпеку весь колектив, в якому навчається дитина. Тобто, справа в тім, що відмова від щеплень – це загроза національній безпеці України. І якщо ця дитинка
мама якої свідомо, я так розумію, відмовляється від щеплення, захворіє, ця дитинка прийде в колектив, де може заразити переважно більшість дітей, які навіть могли отримати одне щеплення. Тобто друге щеплення, у нас іде ревакцинація в 6 років, і дитина рахується щепленою, коли вона отримала два щеплення, це є повноцінний захист від інфекційної хвороби. А якщо взяти те, що у нас в освітні заклади приймають діток з 5 років, то такі дітки можуть просто є в групі ризику підхопити цю недугу. Ну, але от ви кажете, що відмічаються показники щодо щеплення дітей досить непогані. 50% так, уже? Так, ми вже 50% за 5 місяців ми досягли. Це дуже добре, але, на жаль, міжнародні експерти, вони нам прогнозують другу хвилю можливого росту захворюваності на кір. Справа в тім, що з вересня місяця, коли дітки прийдуть в організовані колективи, і кожен зі своїм вірусом, і якщо вони не будуть щеплені, ми матимемо знову проблему з кором. Ми її на сьогодні маємо, тому що у нас на сьогодні, якщо за минулий рік, за 2018 весь рік 720 з лишнім випадків захворівших, то на сьогодні вже за 5 місяців ми маємо 800 з лишнім випадків. Пані Валентино, так, зовсім коротко, єдиний вихід з цієї ситуації – це вакцинація. Тільки подбати вакцинація. Про вакцинацію. Так, це тільки вакцинація, і от напередодні дня захисту дітей, якими святкується чи відзначається 1 червня, найперше, захистіть свою дитину від інфекційної захворюваності. Пані Валентино, я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у темі дня ми спілкувались про те, що від 23 квітня цього року доросле населення може вакцинуватись від кору безкоштовно. Говорили про те, чому це важливо, ну і про те, зокрема, чому важливо щеплювати і дітей. До побачення.